Рік тому Катя вклала у свій бренд лише 10 тисяч гривень, а сьогодні її аксесуари купують по всьому світу. У лютому її робота потрапила на обкладинку всесвітньо відомого журналу моди «Harper's Bazaar». Ось це мій головний бестселер «Чокер з барочними перлинами», і якраз таки в ньому потім Злата Огнєва знімалась в кліпі. Катя – кримчанка, тому ще у 2014 році дізналася, як це, коли до тебе додому приходить руський мір. Дівчина переїхала до Києва, закінчила Києво-Могилянську академію та стала культурологинею. Працювала у сфері моди, але з початком Великої війни втратила роботу. Уже вдруге її життя руйнувала Росія, Катя впала в депресивний стан. Аж раптом побачила в інтернеті відео, як працюють паяльником, і неабияк зацікавилась. Попросила друга навчити її паяти та почала експериментувати з металом. Місяць я кожен день прям дуже багато часу приділяла тому, щоб щось ним робити, якось навчатись ним працювати. Звісно, там в мене були і опіки, він там падав мені трошки там піджарив штори. Все в рамках безпечного. Незабаром Катя випаяла з металу свою першу прикрасу. Перший чокер, який я зробила, і перший, який замовили взагалі, в принципі, це був ось такий от чокер з сердечком з рожками. І це бестселер. Зробила ще ось такий чокер з шипами. Їх одразу почали купляти, замовляти. От. Їх всі обожнюють. Дівчина побачила, її роботи подобаються, і люди готові їх купувати. Настав час купити власний паяльник. Катя мала лише 10 тисяч гривень заощаджень, які пішли на обладнання та пакування. У мене не було грошей на те, щоб замовити логотип. Я просто беру олівець і з першого разу малюю цей логотип. Можете подивитись, там, я обожнюю свій логотип, і він таким вже залишиться моїм онукам. Вона продовжила експериментувати і створила оригінальний металевий лів. А потім вразила соцмережі металевими сумками. Насправді вони ці сумки вони не дуже важкі, вони приблизно пів кіло важать, а може і менше. Це в принципі досить вже звична практика для світової моди. Я хотіла саме прям, щоб в Україні теж були такі дивні речі. Сьогодні Катя отримує замовлення з усього світу. Найбільша їхня цінність у тому, що це ручна робота. Вартість чокерів стартує від 100 доларів. Я так називаю цю модель Sailor Moon, тому що це прям натхненне Sailor Moon. Воно от прям це дань аніме, на якому я виросла. Так це виглядає. Прикраси від Каті вдягають українські блогери, їх використовують для зйомок і фотосесій. Її бренд прикрашав моделей на бельгійському Fashion Week. А місяць тому чокер Каті з'явився на обкладинці в'єтнамського журналу моди «Harper's Bazaar». Щойно у дівчини з'явилася власна аудиторія. Вона провела збір для медичного батальйону госпітальєри. Відкриття цієї зими, що я провела збір, досить швидко ми зібрали гроші, до 10 тисяч гривень щось, може трохи менше, але за один день зібрали майже в перший же момент, коли я про це оголосила. Катя планує й далі влаштовувати збори, а ще розробляє нові моделі ліфу та сумки. Та радить усім іти за покликом серця і не боятися експериментувати. Я дуже хочу, щоб люди в нас виражали свій характер через якісь зовнішні свої вже такі елементи, прикраси чи одяг. У мене місія показати людям, що можна виражати свій внутрішній світ, знаходити свій стиль, не боятись ставати цікавою людиною, цікавою особистістю і цікаво виглядати.